виглядає дуже лукаво, дуже підступно, бо спочатку суспільство поставлено на грань, де далі терпіти неможливо, а коли по-різному люди почали реагувати, хтось в рамках закону, хтось там, значить, якісь там. От коли вже почалася друга частина, то цим самим людям кажуть, ну так не можна. Ну що ж, ну це ж хіба так не можна. Так же в європейських країнах не поступати. Так не можна. І ми вас будемо за це карати. Так не треба було доводити людей. Це ж не одну людину довели, якоїсь істерика, якогось параноїка, якогось, не знаю, неврівноваженого. Це не двох, не десять, не сто, не тисячу. Це мільйони людей. Так що ці справи виглядають, знаєте, з людської точки зору некрасиво. Я дуже сподіваюся, що і сьогодні у Верховній Раді день буде не втрачений, що кожного дня відбуваються зміни і завдяки, в першу чергу, Майдану. Кожен, хто там бував сьогодні, він підпадає під дію 294 статті. Всі злочинці на інших майданах. Ну, уявляєте собі країну, де стільки злочинців? Чи може тут все щось перевернулося? Треба його знову перевернути. А я прийшов сьогодні, от студент Олександр Шкрабак, який заарештований в ніч з 19 на 20. Їх було, ну, там це кілька було за студенти нашого університету Карпенко-Карло. Ну, що я можу сказати? Я бачив студентів нашого інституту, нашого університету і інституту екранних мистецтв. Вони завжди мали в руках фото, відео, звуку, апаратуру. Знаєте, коли у людини в руках відео, фото і так далі, то руки зайняті, правда? Звичайно. Тепер кажуть, що ще руки мали. Що ще? Шестикрилий серафім на перепуті ім'я Вілса. Ну, але, здається, була інформація, що кількох відпустили? Ні, що значить відпустили? Відпустили під домашній арешт, але вони під слідством. Звинувачення все-таки залишилось. Сьогодні вирішується, чи відпустять під домашній арешт Олександра Шкрабака. Він залишився, ну, всіх решту відпустили під домашній арешт. Ну, а тепер от, ясна річ, що зібралися. Добре, дякую, пане Михайле. Ну, казав, тут адвокат є, і як би нам, скажіть, ми би... Зараз десь, певно, відійшов. А на котру годину назначено? На 12.30. На 12-ту ніби був Віктор Смолій. Так, ми робимо.